Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, надзвичайно важливий металургійний законопроект 9474, ініційований командою Радикальної партії Олега Ляшка і співавторстві членами Комітету з питань промислової політики і підприємництва. Його суть – це продовження на 3 роки підвищеного мита вивізного на металобрухт. І підвищення розміру цього мита з 42 до 58 євро. Для того, щоб ліквідувати дефіцит металобрухту цієї важливої сировини для українських заводів. Для того, щоб українські заводи мали сировину, українці роботи і зарплати, а українська армія мала зброю і техніку з українського металу. Це вже третій металургійний закон, який ми з вами приймаємо в парламенті. Попередні 2 спрацювали дуже ефективно. Обсяги поставок металобрухту вітчизняної заготівлі зростають вже 3 роки поспіль. Нам з вами вдалося скоротити дефіцит металобрухту для металургійних заводів з 9 до 2%. Але сьогодні виникають нові дуже гострі виклики, тому що ціна на металобрухт в світі зросла на 30%. Тому що продовжується військова агресія проти України. Тому що провідні металургійні промислові країни світу – США, Китай, Туреччина – розгорнули одна проти одної торгівельну війну. Тому що імпорт металопродукції в Україну сьогодні суттєво перевищує експорт металопродукції. Цю ситуацію треба виправляти. Тому ми запропонували підняти вивізне мито до 58 євро за тонну і продовжити дію цього стратегічно важливого закону ще на 3 роки. Я наголошую, що норми закону повністю відповідають міжнародним зобов'язанням України перед Світовою організацією торгівлі і по угоді з ЄС про асоціацію. Це саме така ситуація, як і по забороні експорту лісу-кругляка. Повна відповідність нормам міжнародного законодавства і міжнародним зобов'язанням України. Стратегічно важливо... Дякуємо. Тепер, будь ласка, хвилину від комітету. Будь ласка, хвилину від комітету тепер буде виступ. Стратегічно важливий закон для промисловості, тому що його ефект – це збереження 20 тисяч робочих місць в галузі, це збереження 1,5 мільярда доларів валютної виручки промислової в економіці країни, і це додаткові 1,5 мільярда гривень до державного бюджету України. Комітет з питань промислової політики і підприємництва прийняв рішення рекомендувати прийняти цей законопроект в першому читанні за основу та в цілому як закон з техніко-юридичним опрацюванням. Підтримуємо українських металургів, підтримуємо українську промисловість.